втікати від проблем не варіант. Але я прибігла сюди в тренажерний зал, тобто спортивний клуб «Вахілес», де найкращі тренери навчать мене самозахисту. Давайте зі мною. Вікторія Панченко. У спорті більше 3 років. Майстер спорту України з ММА та кандидат майстри спорту з греплінгу. Бронзова призерка чемпіонату Європи з ММА у 2022-му. Призерка чемпіонату України з бойового самбо та з греплінгу у 2022-му. Тренерка спортивного клубу «Ахілес». Розглянемо ситуацію, коли нападник нас атакує ззаду. Це він двома ручками обхватує. Ми повинні ножки поставити на ширині плечей своїх. Двома своїми ручками взяти його верхню руку і повинні таз вперед подати і одночасно розірвати захват. Тримаємо таз вперед і захват розриваємо. Розглянемо знову ситуацію, коли нас нападник забирає спинку ззаді, атакує. Ми повинні одним рухом локтем попасти йому або в ніс, або одлікти в пах. Потім таз мій, я повинна в сторону трошки від її таза відвести і ножкою зашагнути під її колінка. Ручками забираю під коліна. І роблю таке. Розберемо ситуацію, коли в нас хочуть відібрати телефон на вулиці. Я партнера беру за кість і різким рухом розворачую кість в сторону. У неї телефон випадає і я наношу удар локтем. Що ж, тепер ви знаєте ще кілька прийомів самозахисту, але сподіваємося, вони вам не знадобляться. Менше з тим, краще бути готовим до всього. Зустрінемося на тренуванні.